14-річна киянка Софія Добрий Вечір займається вокалом, хореографією, художньою гімнастикою, грає на фортепіано, лауреат численних конкурсів та фестивалів. А ще дуже вміло катається на роликах, ковзанах, велосипеді і захоплюється ліпленням мініатюр з полімерної глини. Мої пісні співаються про те, що діти хочуть миру. Я прийшла на Євробачення, щоб донести людям, що не треба війни. Зупиніться усі стріляти по полях золотистої барви. Подивись, журавлі злякались, і гніздо залишили раптом. Всі почуйте, як діти благають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб Богу прилати вперіг Україну. Не треба війни. Всім привіт! Я Софія Добрий Вечір. Дивіться мій конкурсний виступ на національному відборі на дитяче Євробачення в ефірі Першого каналу. Голосуйте за мене!